виставки, змагання, конкурси, дискусії та лекції. Третій міжнародний фестиваль «Вежа 3.0» готує чимало цікавого. Організатори зізнаються, замислювалися над фестивалем як українським. Однак не може не тішити активне залучення іноземців. Якщо на першому фестивалі ми говорили про пошук ідентичності, власне, своєї архітектури, а на другому, назва якого була «Деконструкція», про конструктивний діалог поміж різними мистецтвами, то цього року ми маємо унікальну дату – 30 років незалежності України, і вежа в нас 3.0. Тематика цього року – це форма незалежності, говорить сама про себе, і тому в рамках цієї теми буде спеціальний виставковий проект, який називається «Архітектура незалежності», де ми зможемо більш детальніше подивитися, як розвивалася архітектура за 30 років, що змінилося, що стало гірше, краще і чому саме так. Цифри 3.0 – це є цифри, які говорять про незалежність, про 30-річчя незалежності нашої держави. Звісно, що цього разу цей фестиваль буде мати більш розкрученіший формат, оскільки були надбання з попередньої організації, яку ми імплементували цьогорічну, і відповідно ми розкрутили його вже на 11 локацій. Львівська політехніка, УКУ, музеї, а ще неодмінно порохова вежа та Свірський замок. У кожній із локацій відбуватиметься чимало цікавого, запевняють організатори. Суть, що в самому виставковому проєкті ми будемо від 91-го року, і саме проєкти, які були на межі, та які ще розпочалися з Радянського Союзу і перейшли вже в незалежну Україну. І як архітектори працювали в таких межах, як вони стикалися з новими нормами, з новими правилами, і як вони перейшли від одних понять архітектури до нових, більш відкритих, європейських, і що ми бачимо станом на сьогодні за останніх 5 років в архітектурі Львова загалом. А ще тут дискутуватимуть на тему архітектор незалежності, створюючи образ сучасника, який він та як змінився за минулі роки. То ідея така, що зібрати в цій дискусії архітекторів, які почали працювати вже за часів незалежної України і можуть, скажімо так, трошки поділитися досвідом своєї роботи, починаючи там перших років незалежності і до сьогодні. Та якщо майже усі дні фестиваль триватиме у межах Львова, то на завершення організатори пропонують переміститися у Свірський замок. Це надзвичайна локація, просто там природа, дуже красиво, і сам замок він дуже атмосферний. І зараз є такий задум, робимо все для того, щоб воно втілилось. Там має відбутись театральна вистава. Там мають бути представлені художники. Одна з таких подій, вона забирає на себе один день фестивалю. Запрошують відвідати лекцію відомого архітектора. Фестиваль стартує 1 липня. Знайти щось цікаве тут зможуть як митці-початківці, так і уже знані особистості, запевняють організатори. Лише через одночасність подій на різних локаціях радять детально ознайомитися з програмою на офіційній сторінці. Ми ж і надалі стежитимемо та повідомлятимемо вам про усі цікавинки фестивалю. Марічка Драбич, Максим Щіпко, «Правда тут Львів».